Вітаю, в ефірі «Акценти тижня». Життя в Україні поступово входить у звичне річище, і цього тижня варто звернути увагу на інтерв'ю прем'єр-міністра Дениса Шмигаля агенції «Інтерфакс Україна», в якому він розповів і про те, що уряд буде шукати раду тарифам на житлово-комунальні послуги, і про те, що Україна розраховує отримати вакцину проти коронавірусу зразу з трьох джерел. Щоправда, треба зауважити, що на сьогоднішній момент Україна не вакцинує своїх співгромадян організовано, а навіть не здійснює якихось зусиль в цьому питанні. Ну і, звичайно ж, Денис Шмигаль наголосив на тому, що немає підстав для кадрових змін в уряді. Щоправда, буквально сьогодні уряд зібрався на екстрене засідання для того, щоб звільнити заступника міністра стратегічних галузей промисловості Віталія Немилостого, який ще напередодні Нового року потрапив в інцидент з водінням автомобіля у нетверезому стані. Думаю, що говорити про суттєві зміни складу уряду в ближчі тиждень чи два, звісно, не випадає, але і говорити про певну стабільність виконавчої влади, на жаль, також на сьогодні немає об'єктивних підстав. Тупікова ситуація склалася навколо голови Конституційного суду Олександра Тупицького. Його співробітники управління державної охорони, послугуючись для цього указом президента про відсторонення Тупицького від посади на 2 місяці, не пустили цього тижня на робоче місце. Також Державне бюро розслідувань оголосило про підозру Тупицькому, щоправда, завізував її виконуючи обов'язки генерального прокурора, а не сама генеральний прокурор, як цього вимагає законодавство. Тобто склалася ситуація, за якою суддя Конституційного суду фактично отримав, ну, щонайменше, політичні бонуси, адже подібний підхід до судді Конституційного суду в будь-якій країні на захід від України буде сприйнятий негативно. В Україні цього тижня побувала чинний голова ОБСЄ, міністр закордонних справ Швеції Ан Лінде. Вона не лише провела переговори в Києві з керівниками держави, але і побувала на Донбасі. Вона наголосила на тому, що конфлікт на Донбасі не повинен стати замороженим, оскільки це в такому разі стане поразкою для України. І в цьому контексті треба звернути увагу, що цими днями очікується звільнення бойовиками 9 українських громадян, які перебували в їхньому полоні. Так звані ДНР та ЛНР це показують як жест доброї волі, хоча насправді це свідчення того, що на окупованих територіях практично будь-яка людина може потрапити під каток репресивної машини. Безумовно, найголовнішою зовнішньополітичною подією цього тижня стала інавгурація 46-го американського президента Джо Байдена. Представник Демократичної партії 20 січня прийняв присягу на вірність народові Сполученим Штатам і виголосив інавгураційну промову, під час якої підкреслив про те, що він буде докладати зусиль для об'єднання нації і для повернення Сполучених Штатів в більш активну гру на світову арену. Ну і наостанок згадаємо про ще одного яскравого персонажа. Це Олексій Навальний, головний російський опозиціонер за багатьма ознаками, який минулої неділі повернувся до Росії. Достатньо драматично був затриманий при в'їзді в Росію, але це не завадило йому під час перебування в поліцейській дільниці звернутися до своїх прихильників з закликом виходити на вулиці. І буквально післязавтра ми вже можемо подивитись, наскільки ефективним був цей заклик і як буде розвиватися в Росії протести, і чи стане Навальний вчергово їхнім лідером. Поки що його на 30 днів заарештовано, і очевидно, російська Феміда в даному випадку буде, можливо, швидше за все, незвично жорстокою. Проте не варто забувати, що Навальний достатньо чітко інтегрований до політикуму Росії, і говорити про те, що він діє, не озираючись на інтереси так званих башт Кремля, безумовно, не випадає.
Дякую за увагу. До нових акцентів.